Жінкам у Саудівській Аравії дозволили працювати нотаріусами вперше в історії країни. Саудиткам уже виписали 12 ліцензій на надання нотаріальних послуг. Понад 20 років жінки у цій ультраконсервативній країні виборюють ширші права. Останнім часом влада королівства пішла на певні поступки. Нещодавно панянкам дозволили відвідувати футбольні матчі, кермувати авто і мотоциклами, а також працювати страховими агентами.